До Черкаської міської територіальної виборчої комісії Наталія Гриб привезла бюлетені о 9:30. Вона голова однієї з дільниць. Каже, із 2300 зареєстрованих виборців проголосувало 790 осіб. Говорить, працювати було складно. Вибори надзвичайно тяжкі, неймовірно важко було рахувати цю кількість. Один бюлетень доводилось рахувати в трьох позиціях, тому це на початку нам затруднило роботу, поки ми розібрались, налаштували собі процес, який потрібно було, щоб все пішло так, як потрібно. Вже на інших бюлетенях було легше. Вже пів-четвертої години порахувалися, почали, приступили до оформлення протоколів. Документи від цієї ДВК прийняли. У нас є, я ж всім прямо подяку передзвоню, скажу. Дуже рада, що все потрібно, що все добре, без зауважень, без помилок. Голова ДВК Аліна Головань разом із членами комісії привезла бюлетені в сміттєвих пакетах. Розповідає, хочуть швидше все здати, йти відпочивати. Всі працювали, всі старалися, всі дуже хотіли попасти безрідше додому. За цього дуже гарно працювали. Були перерви, дуже важко було рахувати, дуже важкі вибори. 4 пломбовані мішки з бюлетенями привезли представники і ось цієї виборчої комісії. Її очільниця Валентина Бадасарова каже, дільницю не забезпечили матеріалами, конверти вони виготовляли власноруч із агітаційних плакатів. Рекомендація ТВК була запечатувати кожного кандидата в депутати окремо, і на це не було виділено конвертів. На ходу самі робили, печатали. Звичайно, хотіли повне забезпечення, так як це повинно бути. Звичайно, хотіли всі протоколи друковані на кожного, а не коли наш секретар півночі сидить в приймальній комісії і розпечатує це все. Найбільші пакунки з невикористаними бюлетенями, багато і зіпсованих, говорить Валентина Бадасарова. Або ставили прочерки, або різні надписи. Бувало таке, що за декілька партій. Документи від цієї ДВК не прийняли, бо виявили помилки в протоколах. Перші бюлетені привезли у 2-й ночі, розповів Денис Бабер, голова Черкаської територіальної виборчої комісії. Додає, якщо в документах виявляють порушення, їх завертають. Досить повільно процес відбувається, оскільки об'ємні протоколи. Передбачений механізм в виборчому кодексі уточнення протоколів, якщо в них наявні помилки, які можливо усунути без повторного підрахунку голосів, дійсно такі випадки трапляються. Тетяна Недбайло та Мазурозія. Новини на Суспільному. Черкаси.